Громадський іспит для Феміди. Прикарпатські правозахисники та судочинці аналізували результати дослідження думки громади щодо роботи останніх. Такий масштабний моніторинг в Україні провели вперше. Майже тисяча респондентів відповідала на десятки запитань, що стосувалися різноманітних аспектів діяльності в обласній мережі судочинства. Як результат, 91% опитаних прагне, аби представники Феміди прозоріше, головне, доступніше надавали інформацію про свою роботу. Загалом в другому опитуванні було охоплено близько 100 запитань варіантів відповідей. Тобто це було досить ретельне опитування, яке намагалося визначити, власне, як люди, в чому потрібно покращення судів. Тут не йшлося про оцінку, хто кращий, хто гірший суд, а йшлося про те, що потрібно зробити, щоб судова система була відкритішою, прозорішою. Для громадян. Громади не просто почули, але взялися до конкретних справ. Судочинці скликали засідання спеціальної фокус-групи, аби обговорити результати опитування та рекомендації правозахисників. Мовляв, готові стати відкритішими для людей, бо ж подібної співпраці із громадою, крім Феміди, не запровадив жоден з інших державних органів. Суди почали повертатися обличчям до людей, суди стали відкритими, і саме для цього і було проведене це оцінювання. Під час фокус-груп буде зрозуміло, які є результати, і саме найголовніше, як самі суди оцінюють ці результати. Після того ми будемо обговорювати результати, будемо обговорювати, бачити враження судів. Між тим, правозахисники сподіваються, успішна практика Івано-Франківщини стане чудовим прикладом для усіх регіонів країни. Ба більше, мають надію, що їхній проект візьмуть за основу й подібні організації Європейського Союзу.